Лише за минулий рік поліція Одещини зафіксувала 20 тисяч кримінальних правопорушень, з яких більше ніж 9 тисяч вже розкрито. Про це заявив начальник головного управління Національної поліції області Олег Бех під час 7-ї сесії облради. Він також додав, у регіоні кожні 24 хвилини скоюються правопорушення. За підсумками минулого року вдалося покращити розкриття особливо тяжких злочинів, очевидних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі і смертельними наслідками, грабежів, розбійних нападів та хуліганств. Тільки з понеділка на вівторок поточного тижня зареєстровано за одну добу 5 вбивств та 2 тяжких тілесних ушкодження, які вже всі розкриті. Також стало відомо про основні нововведення в поліції. З 1 липня 2020 року працює інститут кримінальних проступків та створено підрозділи дізнання. За словами керівника облполіції, це значно пришвидшило темпи розкриття легких злочинів. Під час доповіді нагадали про злочини під час курортного сезону. Аби контролювати ситуацію на узбережжях Одеси, цього літа посилили водну поліцію. Враховуючи, що протяжність курортної зони області уздовж Чорного моря складає 117 кілометрів, на цій території розташовано близько 700 оздоровчих заходів, які приймають та обслуговують туристів та відпочиваючих. З метою попередження вчинення протиправних проявів з кінця травня поточного року в обласному центрі забезпечено функціонування в курортних зонах туристичних станцій «Золотий берег», «Лузановка», «Аркадія» і «Ланжерон».